Робота з психологом та логопедом, різноманітні майстер-класи та курси з української та англійської мов. У Запоріжжі працює центр розвитку для дітей – переселенців. Його засновники – подружжя Євген та Вікторія Долгі розповідають. Евакуювались до обласного центру з Мелітополя торік у березні. Тут заснували благодійний фонд та почали видавати гуманітарну допомогу переселенцям. Згодом виникла ідея створити і дитячий простір, в якому всі послуги надають безоплатно. Родители приходят с детьми, родители стоят в очереди за допомогой, что, чем заняться детям. Открыли на фонде маленькую комнату, где у нас волонтеры, психолог, логопед, стали забирать детей и общаться. И мы увидели, что люди очень... Это помощь им в виде социальной помощи, гуманитарной, не только гуманитарная допомога в виде каких-то материальных, но и социальная помощь. Очень нужна. Двійнята Олександр та Дар'я з міста Пологи. Їхній дідусь Юрій Колесник каже, діти бачили війну. У центр розвідку привів їх, аби діти могли адаптуватись до мирного життя. Вони знали, що таке кулеметна очередь, що таке розрив снаряда, що таке автоматна очередь. Тобто вони вже розлічали, де яка очередь. Це дуже сильно страшно. Діти тільки почули автоматні очереди, вони пряталися під вікна. У нас всі преподаватели, які у нас на центрі, це не просто волонтери, це люди з образованням педагогическим, психологическим. Тобто це спеціалісти свого діла, на самом деле, вони знають, як працювати з дітьми.